Генератор, чайники, аптечка та можливість підзарядити мобільні пристрої. У Мукачівському аграрному ліцеї імені Михайла Данканича облаштували пункт незламності. Наш пункт незламності складається з двох окремих приміщень. Наразі ми можемо вмістити понад 50 осіб. Пункт незламності поділено на окремі зони. У нас є зона відпочинку для дорослих, у нас є зона облаштована для відпочинку для дітей. Забезпечено питною водою, маємо обігрівачі. Обігрів здійснюється пічками-буржуйками. Також забезпечено освітлення фонариками, маємо масляні лампи. Також у нас є запаси дрів для обігріву. Оскільки наразі зима, подбали перш за все про тепло. Крім того, запаслися пледами та ковдрами, а також речами першої необхідності для відвідувачів. В нашому пункті ми розмістили всю інформацію про найближчі АЗС, магазини, амбулаторні центри. Ми запаслися запасами питної води, печива, солодощів. Облаштували і куточок для дітей. Іграшки принесли для малечі різного віку, аби ніхто не нудьгував. Ми поділили на зони: зона харчування, зона відпочинку для дорослих, забезпечено питною водою, забезпечено пічками-буржуйками. Керівництву закладу вдалося створити комфортне та затишне середовище, де кожен потребуючий зможе скористатися найнеобхіднішим та погрітися. На щастя, наразі гострої потреби у пунктах незламності немає, адже відсутні масові відключення світла. Проте двері закладу завжди відкриті для кожного, хто потребує допомоги.